Дивіться, хлопці, вентилятор. Ось такий вентилятор у нас. От USB-шки 12 вольт, 1,40 м йде цього. Пульт без пульта. Переключається раз скорость, два скорость. Така як, бачите, як тріщоточка фіксує. Тут також тріщоточка фіксує, вращається воно по колу. От USB-шка, дуже класна штука. Є також на 24 вольта така, і от цього є також в наявності. То кому треба такі, звертайтесь, Дніпрозапчасть. Є дуже багато різних, як ви бачите, ми викликали, да? Дуже багато різних є вентиляторів.